Цей безпілотний підводний апарат зветься Sea Fox, в перекладі «Морська лисиця». Він легкий, автономний, працює на мілководді до 100 метрів глибини. Такі машини вже на озброєнні у 11 флотів країн світу, зокрема і Великої Британії. У світі чимало важливих проток, які необхідні нашим продовольчим кораблям для безпечної роботи. А це правда, що міни дешеві і їх легко дістати. Тому ми мусимо мати можливості протистояти такій небезпеці і забезпечити відкриті ключові морські комунікації. Є кілька версій підводного апарату Sea Fox. Ось їх використовують на навчаннях Королівського морського флоту біля Шотландського узбережжя. У нас є дві версії дронів, які ми в основному використовуємо на борту. Це перший варіант, він лише для розслідування. А якщо вже знайшли міну і вирішили знешкодити, то використовуємо іншу версію морської лисиці. Це вже бойовий варіант, на вигляд дуже схожий, тільки чорного кольору. Його спускають під воду на міну, він детонує, знищує і міну, і себе. Інспекційна версія Sea Fox Eye обладнана гідролокатором, бортовою відеокамерою і прожектором. Вона може ідентифікувати та визначати клас мін та інших морських об'єктів. Ударна Sea Fox Sea оснащена ще й 1,5-кілограмовою боєголовкою. Керують цими безпілотниками безпосередньо з борту судна. А запускати їх можна не лише зі спеціальних протимінних кораблів, але й з надувних човнів та навіть вертольотів. Це життєво важливе обладнання та підготовка до роботи з ним допоможуть Україні зробити свої води безпечними, налагодити відправлення зерна в інші країни та підтримати Збройні сили України, які прагнуть захистити своє узбережжя та порти. У Міністерстві оборони повідомили, що навчать користуватися підводними безпілотниками кілька десятків українців. І перша команда наших вояків вже проходить підготовку у Британії. Це 3-тижневий курс, який проводить група занурення та мінної війни Королівського морського флоту. Український військовий персонал показав себе з чудового боку. Це насолода працювати з ними і допомагати у їхній боротьбі для захисту батьківщини від агресії, від якої вони зараз страждають. Ці неймовірні, мотивовані та професійні моряки із запалом взялися за завдання і досягли неймовірного прогресу, отримавши відмінний рівень майстерності. Британія віддасть 3 такі мінно-пошукові машини зі своїх складів, а ще 3 спеціально купить для українців, бо наша берегова лінія все ще нашпигована російськими мінами. Ці сучасні підводні безпілотники надійдуть в Україну в рамках нового пакету військової допомоги Великої Британії. Також очікуються тральники для розмінування вод, протитанкові боєприпаси та ручні мікродрони для виявлення ворожих сил. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.